27 років тому здійснилася мрія нашого народу – бути господарем на українській землі. Наша батьківщина єднає кожного з нас у любові до рідної землі та народу трудівника. Саме тому ми здолаємо усі труднощі, витримаємо будь-які негаразди і збудуємо країну для людей, де буде панувати мир, щастя, радість та дитячий сміх. З Днем Незалежності, Україно! Ой, Лузі, червона калина, похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. З Днем Незалежності, Україно!